Добрий день, дорогі друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні хочу запропонувати огляд моїх налисників, блинів. Пішли дивитися. В моїх попередніх рецептах я сьогодні спекла отакі гриби, такі налісники. Це налісники, дорогі друзі, молочні. У мене є на попередніх записах. На молоці. Дивіться, які гарні, як завинаю, вививаються гарно. Дуже смачні, як можна до солодких начинків, так і до солоних. Другі блінчики-налісники на картоплі, відвареної картоплі. Дивіться, які гарні. Дивіться, так само. Можна любу начинку, можна торти солоні перемастити з начинками солоними. Дорогі друзі, третій в мене бліни з кабачків. Дивіться, які гарні зелені, який кольор гарний, дорогі друзі, яка краса. Можете побачити цей рецепт на попередньому записі. Дивіться, які гарні. Так само можна завинути. Гарно. Любу начинку солону або зробити солоний торт. Слідуючі бліни налісники, наварені моркві. Дивіться, дорогі друзі, яка красота, які кольори. Які гарні, дивіться, дорогі друзі. Дивіться, дорогі друзі мої, налисники. Це на молоці. Це на варені картоплі. На кабачках сирих. На моркві відварені. В наступних записах я вам ще покажу багато інших рецептів блінів, налісників. А зараз, дорогі друзі, хочу запросити вас на чай. Будемо зараз пити чай. Дивіться, який чай. Фруктовий. Дуже смачний. Це не реклама, дорогі друзі. Беремо пакетик. Вівефет. Живе зелене. Розпечатаємо. В кип'яточок положимо. Пакетик. Дивіться, який красивий колір. В кип'яток. Кому подобається, може положити чайну ложечку цукру, а може без цукру. Будемо пити чай. Запрошую, дорогі друзі, на чайок. А який смачний. А я зараз буду смакувати цю смакоту з чайком, з вареничком. Абрикосовим. І з кремом. Дорогі друзі, записуйтесь на мій канал, ставте вподобайки,
Давайте якісь запити, я вам обов'язково відповім. Може, маєте якісь рецепти, напишіть мені. Напишіть мені, чи вам сподобалось, чи ні. До зустрічі, дорогі друзі!